На Одещині поліцейські прозвітували про затримання 63-річного педофіла. Нагадаю, днями ми розповідали про те, що літній чоловік зґвалтував 9-річного хлопчика. Як довідалися копи, того дня дитина пішла до ставка, аби порибалити. У цей час зловмисник підійшов до хлопчика зі спини, закрив рот долоною та потягнув до сторожового будиночка, де і скоїв свій сексуальний злочин. Про інцидент хлопчик розповів родичам, до яких приїхав у гості, і ті відразу зателефонували в поліцію. За кілька годин особу підозрювано встановили, він виявився охоронником ставка. Наразі йому загрожує від 10 до 15 років ув'язнення.